А тепер один секрет. Або одне правило. Як треба варити рис. Беремо 200 мл води, 100 грамів рису. Додаємо до води. Даємо рису закипіти. Приблизно покипіти 5 хвилин. Знімаємо з вогню і закриваємо рушничком на півгодини. І таким чином ми отримаємо ось той ефект рисоварки, і рис буде завжди розварений, а найголовніше, що він не прилипне до стінок нашої кастрюлі і не треба буде його дуже довго відмивати. Один простий секрет, який зробить ваш рис ідеальним. Бачите, я просто легенько провожу ложкою, і що відбувається? Він не злився. Він є розсипчатим саме таким, як я хочу.